Давай, відкривайся. І так, сьогодні у нас буде, прямо зараз у нас буде челендж. Коронка від Hilti. Який діаметр, Сань? 150. Коронка від Hilti 150 мм в діаметрі. Буде змагатися з нашою вітчизняною короночкою від ADTNS. Такого ж діаметру, правильно? Так. Да. Зараз ми подивимося, хто швидше пробурить отвір у монолітному перекритті. Все вірно, дякую, Олександре. Товщиною 40 см. 40 см. А скільки шарів армування? Сніми окремо. Два, шар. Де? Покажи, керна не бачу. Видно. Два, а, ось все. Точно. Два шари армування. І зараз будемо. Ми будемо синхронно бурити? Звичайно. Де тут яка? А, ну, от Віталікова, так це не обламалось. Коломир. ADTNS короночка. Відколовся керн. 12-й. Віталік там секунд 30 втратив, поки діставав його. Коломісяць, от чого відколовся. Ага. Так. А це Hilti. Продолка. Продолка. Ось цей полумісяць. А тепер вопрос. Як так вийшло три відмістки, а просвердлили два? Просвердлили два, а на виході три. Це питання до наших глядачів. Напишіть, будь ласка. Да. Віталій, я щось забув. Ти ж не куриш. А я що, курю? Ні, я питаю. Ні, не курю. А, ну тоді ясно, що ти перший пробурив. Звісно, по-любому. Ти ж куриш, Сань? Ні, я п'ю. Курить і п'є. Курить, будь ласка. Так, для чистоти експерименту Сашко і Віталік помінялися буровими і, відповідно, коронками. Ну що, дубль номер два? Сім 33, Саня, вдвічі швидше, ніж попередні всі рази. Воно нема помилися свою перемогу. Дивіться, це сильно не вийшли. Вона пройшла 3 по 40 метр 20. Покажи на камеру. Ага.
сильно не ушли, не вважаючи перед цим, скільки арматури. 1.20 метр вона пройшла, так? Да? Сегмент з'ївся у нас приблизно однаково, що на Hilti, що на ADTNS. Робимо контрольний замір Hilti і фіксуємо час. Одинадцять сорок дві. Продовка, да, Саня? Тут у нас півмісяць ось. Який, Саня? 32-й. 32-й. Отут і застряла Hilti на ньому. Так, а тут у нас... Тут у нас все чисто. От тобі і різниця в 4 хвилини. Так, це перший, мабуть, да? Це другий. Це Hiltovський, полумісяць. А. Ось тут був. Ага. Це АДТНСом, да? Ну, так нічого немає. Нічого немає. Ні, арматура то є, але продовки нема.